Збитки від негоди, коронавірус не відступає, чиновники звітують. Про це у випуску програми «7 днів». Вітаю, в студії працює Світлана Комлєва. Які ще теми підготували мої колеги, дивіться в анонсі. Загроза сувів та руйнування доріг, ліквідація наслідків негоди. Виплати по-новому, онлайн-сервіси пенсійного фонду. Прованс на Закарпатті, лавандова плантація. А також про те, чому більшість європейських країн поки закриті для України, наскільки зросли пенсії та прожитковий мінімум, про ситуацію на дорогах краю та про екскурсію руїнами Замкової гори. Про це і не тільки, дивіться у програмі «7 днів». Закарпаття поступово оговтується після повені. Минулого тижня внаслідок зливових дощів були підтоплені двори господарства та сільгоспугіддя. Були розмиті дороги та пошкоджені мостові переправи. Найбільше постраждала Рахівщина та Міжгірщина. Наразі тут працюють рятувальники, вони розчищають від намулу тутешні дворогосподарства. Під загрозою сувів перебувають кілька будинків. Мої колеги проїхались районами Закарпаття, тож якої шкоди нанесла стихія, дивіться далі. В урочищі Ропша, що в селищі міського типу Ясіня Рахівського району, існує загроза зсуву на житлові будинки. У помешканнях з'явилися тріщини, а на території гори утворилося справжнє озеро. Я там був на тій площадці у суботу. На превеликий жаль, зміни значні у гіршу сторону. Накопичується вода, робиться штучне озеро, падуть дерева. Там ніколи не було в житті жодних рубок. То все поле і ліс усе стоїть, але у нас слідок тих ерозійних процесів смереки падуть і загрожують потокам дорогу, а потоки їх підмивають далі і там розколені в землі. Людей, чиї будинки знаходяться на тій горі, вже довелося евакуювати. МНСники там рано, в обід і ввечір, і вони фактують, що створюється нове озеро, котре переміщає по схилі гори споруди Сойчака Івана. Нами було обстежено дану ділянку, було підтверджено, що да, дійсно відбувається сув ґрунту, на якій знаходиться один житловий будинок і несе загрозу руйнування житловому будинку. Нами було прийнято рішення, негайне відселення мешканців, яких там проживали. 28 числа цього ж місяця пішло ускладнення даної ситуації, і ми відселили ще один житловий будинок. Про всі наслідки паводків говорити зарано, адже ерозійні процеси і досі тривають. Процеси йдуть далі. Ерозійні процеси ґрунтів і суви, і також підмив опорних стінок. Бо вода лише відходить, то на шостий-сьомий день, коли вода спаде до мінімуму, тоді можеш фіксувати, що вже більше обвалів нема, нема просідань підпірних стінок. Вода ще не відійшла і дотепер. Вчора був дощ, сьогодні дощ. Наразі ж очікують на висновки геологів, які встановлять усю масштабність проблеми і варіанти її вирішення. Постійно під контролем тримають ситуацію служби ДСНС. Також у неділю через несприятливі погодні умови значних збитків зазнало село Лопушнещина на Міжгірщині. Там через зливові дощі та підняття рівня води у річці Лопушанка було пошкоджено дорогу комунального значення, а також зафіксовано зсув ґрунту. Затопило будинки та підвали місцевих жителів. Тут і по сьогодні продовжуються заходи із розчистки русла річки та територій приватних дворогосподарств від намулу та наносів деревини. Станом на сьогодні розчищено близько 41 дворогосподарство, відновлено близько 1 кілометра русла гірського потічка, також відновлено в'їзд до житлового будинку одного з місцевих жителів. На даний момент ведуться роботи по ліквідації наслідків негоди. Наслідок підняття рівня води у річці пошкоджені 70 метрів дороги, два мости, стовпи та берегоукріплення, а також зафіксовано зсув ґрунту. Дороги біля місцевого клубу та школи значно розмило. Новобудова постраждала, зруйнована, верніше, житлові будинки також, врожай людей знищено. Не всі люди нас допускають до своїх житлових будинків.
У зоні ризику знаходиться 6 дворогосподарств. В одному з них пошкоджено недобудовану надвірну споруду. Через негоду три будинки непридатні для проживання. У кінці мого городу, там майлужений город, там є міст, який ходять усі транспорти, машини, трактори увесь туди йдуть. І міст загатило, забило, бо су і з того боку, і з тої, і все он там третій, і су був, вода була велика, забило міст, вода по вермосту текла, і обійшла мені міст надовкала. Обійшла міст і урвалася у мій город. І той город просто напроти стайні. То вода йде городом мені і забрала городьбу, а ще у решту траву занулила мені. Так обійшла мені, я коло води жию, і обійшла мені надовкало від город. Усього від підрозділів управління ДСНС області працює 20 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Також на допомогу жителям даного населеного пункту залучено 2 одиниці техніки від міжнародного батальйону ТИСА. Також на місці працюють військові в складі 4 чоловік на 3 одиницях техніки. Роботи не зупиняються і будуть продовжуватись аж до їх, доки будуть потрібні. Вже у ніч на 3 липня на більшій частині території Закарпаття пройшли короткочасні зливові дощі з грозами, унаслідок яких підтоплено дворогосподарства на Свалявщині та Мукачівщині. Подекуди негода призвела до локальних підтоплень дворогосподарств. Зокрема, у селі Сусково Свалявського району було підтоплено близько 20 дворогосподарств. У місті Свалява ґрунтові води через підняття ґрунтових вод було підтоплено 2 підвальні приміщення. Причиною підтоплення стало захаращення русла даного місцевого потічка. Фактично водовідвідні системи не справлялися з цією кількістю води, і як наслідок утворився затор, і відповідно відбулося підтоплення даних дворогосподарств. Не оминула негода й Мукачівський район. Тут знову ж таки через розлив місцевого потічка у селі Кльочки було підтоплено 6 дворогосподарств. Для допомоги людям, зокрема відкачування води, на місце події виїхало відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної служби. На даний час роботи тривають. Зокрема, у селі Сусково залучено вогнеборців 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Сваляна. Там здійснюються заходи по розчисті русла цього потічка і відповідно продовжується відкачка води із підвальних приміщень. Дані щодо кількості підтоплених дворогосподарств на даний час уточнюється. На рівні органу місцевого самоврядування створено спеціальну комісію, до якої входять і рятувальники, проводиться подворовий обхід. І, відповідно, в подальшому будуть встановлюватися розміри і завдана матеріальна шкода, і кількість масштабу даних підтоплень. Ну і далі продовження теми. Верховна Рада виділила кошти для подолання наслідків повені у червні 2020 року. Відповідні зміни внесли до державного бюджету 3 липня. Згідно змін до державного бюджету, резервний фонд бюджету поповнено на 2 мільярди. Зміни до державного бюджету ухвалили для того, щоб вжити невідкладних заходів з подолання наслідків катастрофічної повені в західних областях України, що виникла у червні 2020 року. Варто сподіватися, кошти дійдуть до тих мешканців, які постраждали від стихії. У червні на Рахівщині за кілька годин випала місячна, подекуди півтора місячна норма опадів. Систематична відсутність коштів на відновлення гідротехнічних споруд призвела до катастрофічних наслідків для жителів Рахівського району. Про це написав на своїй сторінці народний депутат Василь Петьовка. Цитую: «З року в рік я та мої колеги звертаємось до уряду з проханням відновити фінансування протипаводкової програми ТИСА. Остання зустріч, на якій було порушено це питання, відбулося з екс-прем'єр-міністром Гончаруком у січні цього року. Схожа проблема існує також і в сусідніх областях, жителі яких досі не можуть оховтатись від природнього лиха. Твердо переконаний, що проблему легше попередити, ніж щороку сподіватись на те, що негода умине Україну. Сьогодні парламент прийняв зміни до бюджету, які передбачають виділення фінансів для термінового відновлення інфраструктури та виплати компенсації людям. Маю щиру надію, що кошти надійдуть до українців, а профільні міністерства якісно виконують свою роботу. Та що головне, звернуть належну увагу на проведення комплексу превентивних заходів. Ну, ще одна проблема, яку поки не вдається вирішити – поширення коронавірусної інфекції у світі та Україні. Наразі 10 регіонів країни не відповідають необхідним критеріям для послаблення протиепідемічних заходів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я.
Зокрема, за даними МОЗ, поки що не готові до послаблення карантину Київ, Волинська область, Донецька, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Харківська, Хмельницька, Чернівецька та Чернігівська. І вже в п'ятницю на Закарпатті через стабільно напружену ситуацію щодо поширення COVID-19 регіональна комісія територіальної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила посилити карантинні заходи. Зокрема, обмежено на території області час роботи закладів громадського харчування та закладів розважальної діяльності до 22 години. Заборонити на всій території області 4.07 функціонування закладів приміщень, які здаються в оренду для проведення масових заходів, весіль, випускних вечорів, поминальних заходів тощо. Обмежити проведення богослужінь у приміщеннях храмів, молитвенних будинків, інших культових спорудах. Богослужіння проводити тільки на відкритому повітрі з дотриманням усіх вимог протиепідемічних заходів. У зв'язку з подальшим погіршенням епідситуації тимчасово заборонити на території Міжгірського району роботи речових ринків. Українців штрафуватимуть за неносіння маски. Кабмін схвалив відповідний законопроєкт. Він встановлює спеціальну відповідальність за неносіння масок громадянами України в громадських місцях. Для фізичних осіб передбачено штрафи від 170 до 255 гривень. Для власників закладів харчування, спортивних закладів або магазинів, якщо вони не дотримуються встановлених карантинних вимог і не слідкують за дотриманням масового режиму у відповідних приміщеннях, штраф буде складати від 3400 гривень до 5100 гривень. Цей законопроект буде передано до Верховної Ради. Після того, як депутати цей законопроект підтримують, він стане відповідно законом. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що іноземці, які прибувають в Україну з країн червоної зони, можуть не перебувати 14 днів на самоізоляції, якщо зроблять тест на коронавірус за свій рахунок. Про це він сказав на брифінгу 1 липня. За його словами, уряд вніс зміни до свого розпорядження щодо умов проходження самоізоляції іноземців, які приїздять в Україну з країн так званої червоної зони. Степанов зазначив, якщо тест негативний, то лабораторія ставить до відома Центр громадського здоров'я і людину виключають з додатку «Дій вдома». Країни Євросоюзу погодили список з 14 країн, які вважаються безпечними і громадяни яких зможуть перетинати кордони блоку з 1 липня. За даними видання, в список увійшли Чорногорія, Сербія, Грузія, Канада, Алжир, Австралія, Японія, Марокко, Нова Зеландія, Руанда, Південна Корея, Таїланд, Туніс та Уругвай. Цей список в точності повторює той, який публікували раніше інші видання. Також кордони можуть бути відкриті для громадян Китаю, якщо китайський уряд запропонує взаємну угоду для мандрівників з ЄС. Повідомляється, що список узгодили щонайменше 55% країн ЄС, які представляють 65% населення Євросоюзу, тобто кваліфікована більшість. Туристичні країни, такі як Греція та Португалія, виступили за розширення списку, той час як Німеччина та Іспанія, які сильно постраждали від пандемії, запропонували скласти більш короткий список країн з низьким рівнем захворюваності, хорошим медичним обслуговуванням і надійними медичними даними. Однак 5 країн відкрили кордони для України. Наразі українці можуть їхати до Туреччини, Хорватії, Албанії без епідемічних обмежень, до Чорногорії за наявності тесту про відсутність COVID-19, до Єгипту з проходженням самоізоляції при поверненні. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Через нестабільну епідемічну ситуацію в Україні інші європейські кордони, на жаль, залишаються зачиненими для українських туристів. Проте іноземцям, дипломатам та громадянам України, які мають дійсні робочі чи навчальні контракти або посвідчення на проживання в ЄС, морякам, що прямують на корабель, громадянам, які транзитом прямують через ЄС, в'їзд дозволено. Кожні 2 тижні ЄС переглядатиме список держав, з якими можливо в'їжджати. З 1 липня в Україні зріс розмір прожиткового мінімуму, відповідно зріс і розмір соціальної допомоги, що до нього прив'язана. Так, розмір прожиткового мінімуму зріс згідно зі статтею 7 Закону про Державний бюджет України на 2020 рік. З 1 липня прожитковий мінімум на одну особу на місяць становить 2118 гривень. Для дітей віком до 6 років він становить 1859 гривень. Також з 1 липня збільшилась допомога одиноким матерям. Наразі вона становить для дітей до 6 років 1859 гривень, від 6 до 18 – 2318 гривень, від 18 до 23 років, якщо дитина навчається на стаціонарі виші – 2197 гривень. Також зріс розмір допомоги особами, які доглядають за хворою дитиною. Ця допомога надається у розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З 1 липня вона становить 1712 гривень.
В Україні зріс розмір пенсії. Так пенсійний фонд провів перерахунок виплат з 1 липня 2020 року у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність з 1638 до 1712 гривень. Про це повідомляє прес-служба Пенсійного фонду України. Для непрацюючих пенсіонерів збільшився розмір мінімальної пенсії за віком до плати за стаж. Незалежно від того, працює людина чи ні, збільшились розміри встановлених до пенсії надбавок, підвищень, пенсій за особливі заслуги перед Україною та інших виплат, які базуються на величині прожиткового мінімуму. Розмір підвищення пенсії за результатами перерахунку залежить від того, які складові входять в пенсійну виплату, яка розраховується від прожиткового мінімуму. Соціальна пенсія також зросла до 1712 гривень. Перерахунок проведено в автоматичному режимі. Виплата перерахованих пенсій проводиться з 4 липня. Онлайн-сервіси Пенсійного фонду України стають все більш доступними для користувачів. Для зручності створений портал електронних послуг, спектр отримання яких у режимі онлайн зростає. Особливо актуально це під час карантину у зв'язку з поширенням коронавірусу в Україні. Аби закарпатці могли скористатися сервісами Пенсійного фонду і отримати послуги, не виходячи з дому, наші журналісти звернули за роз'ясненням в головне управління установи в Закарпатській області. Фахівці розповіли про те, що необхідно краянам для цього. Більше знає Ірина Ковальчук. Веб-портал, онлайн-послуги, електронний підпис, електронна справа тощо – все це інструменти роботи Пенсійного фонду в онлайн-режимі. Проте для більшості закарпатських пенсіонерів – незрозумілі речі. Я так ходив, письмово звертався. Ви маєте свій електронний кабінет? Ні, не мали. Так, я читала в газеті. Онлайн чуємо. Чи вам би це цікаво розібратися, щоб користуватися? Ніє потреби. Я ще не розумію тому. Нам зручно, ми вже опробували цю систему. От, дуже добре. Електронний кабінет мені робив банк мій. От, і після цього я просто вношу всі платежі, які я маю заплатити. От, розрахунки счета та й все. Ні, електронного підпису немає. Веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду запрацював ще минулого року. Це дало можливість обслуговувати клієнтів дистанційно. А під час карантину у зв'язку з епідемією коронавірусу онлайн режим роботи відділень став особливо актуальним, адже послугу можна отримати не виходячи з дому. Якщо користувач має кваліфікований електронний підпис або банківську карточку, то він може отримати дуже багато інформації. Зайшовши на портал Пенсійного фонду, можна отримати онлайн будь-яку довідку, яку необхідно для користувача. Тобто це є довідка ОК-5, ОК-7, довідка про трудовий і страховий стаж. Людина буде бачити в особистому кабінеті вся інформація, яка накопичена про нього в реєстрі застрахованих осіб. Весь стаж, починаючи з 2000 року. Для призначення лікарняних листків, для призначення допомоги в органах соціального захисту населення, а також при працевлаштуванні. Крім того, ще через онлайн-послуги людина має право подати заявку на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, записатися на особистий прийом або подати звернення, скаргу, пропозицію будь-яку отримати. Нещодавно додали ще одну онлайн-послугу – автопризначення пенсій. При настанні пенсійного віку людина заповнює анкету на автопризначення, вводить свої дані і прикріпляє скан копії документів. Поки працюють у тестовому режимі, до прикладу, вже прийнято заяви від 5 закарпатців. З 1 липня, тобто це з завтрашнього дня, ми вже автоматичним режимом, або як ми називаємо, автопризначення. Без приходу, будемо так кажемо, пенсіонера до Пенсійного фонду приймає таке документи для призначення пенсії. Перевіряємо. На протязі певного часу ми відправляємо на електронну пошту повідомлення, чи ваша пенсія призначена, чи вам відмовлено, чи вам потрібно щось донести. І тоді фактично так же само там анкета, де ми заповняємо на пенсійне посвідчення, для того, щоб навіть пенсіонер до Пенсійного фонду не приходив, а подавав його в автоматичному режимі. Аби зайти на портал Пенсійного фонду і скористатися онлайн-сервісами, треба мати комп'ютер або смартфон, доступ до інтернету та електронний цифровий підпис. Зараз він називається кваліфікований електронний підпис. Безкоштовно самі підписи можна отримати як у органах Державної фіскальної служби, так і якщо він є клієнтом Приватбанку, онлайн можна отримати знову ж таки цей кваліфікований електронний підпис оформити. Крім цього, є можливість зайти на веб-портал
по банківській карточці. Зараз є угоди вже з пенсійним фондом 19 банків. Тобто, якщо він має карточку, наприклад, Ощадбанка, Приватбанка, Ідеябанка або іншого, там є перелік на порталі 19 банків, він може зайти на портал, не маючи електронного цифрового підпису, але весь цей набір послуг він може отримати через банківську карточку. Можна війти на веб-портал пенсійного фонду за допомогою логіна пароля, але для цього потрібно звернутися до відділень на місцях і вже за допомогою наших спеціалістів отримати цей логін і пароль. Ну, пароль уже самі, логін і пароль. Однак, за допомогою кваліфікованого електронного підпису у вас буде більш розширений спектр послуг, які ви зможете отримати від Пенсійного фонду України. Зараз працюють над оцифруванням трудових книжок та пенсійних справ. Галина Маслякевич каже, технічне забезпечення усіх 14 підрозділів Пенсійного фонду в Закарпатті на високому рівні. Парк комп'ютерної техніки оновлюється постійно, так як іде постійне оновлення програмного забезпечення, яке вимагає також відповідної техніки, то наразі вся техніка у нас відповідає цим вимогам. Оновлено не тільки комп'ютерна техніка, оновлено і ксерокси, сканера, що дає, прискорює моменти обслуговування громадян. На сьогодні діє трирівнева система захисту і вся інформація передається до центрального сховища, тобто ніякі віруси не можуть атакувати нашу систему. Це є захищена система і персональні дані відповідно немає ніякого витоку персональних даних з органів Пенсійного фонду. При впровадженні змін працівники Пенсійного фонду проходять онлайн-навчання. Варто звернути увагу, що під час карантину змінився графік роботи відділень Пенсійного фонду. Відповідно постанови Комітету міністрів, Пенсійний фонд переведений на робочий час з 10 години до 19 години. Крім того, визначено губернатором, скажімо, комісії, яка в нас в області працює, час прийому, або, скажімо, рекомендовано прийом пенсіонерів з 11 до 13 години. З розмежуванням, скажімо, людей на старше покоління і тому потім. Тому я дуже прошу пенсіонерів, не скупчуйтеся у нас біля Пенсійного фонду. Прийом дотримуйтеся, з 11 до 13 години буде приймати пенсіонера. Решта по довідках так далі після 14 години, після 14. Працівники Пенсійного фонду закликають краян, враховуючи карантинні заходи, переходити на онлайн-режим. Це дозволить пришвидшити надання послуг, не виходячи з дому, уникнути черг у відділеннях і вбереже здоров'я. На Закарпатті погоджено 6 районів, включаючи Бергівський та Рахівський. 1 липня Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади погодив постанову щодо утворення та ліквідації районів. Згідно з цим документом, в кінцевому вигляді на Закарпатті погоджено створення 6 районів, а саме Ужгородського, Мукачівського, Тячівського, Рахівського, Хуського та Бергівського. До складу останнього увійшла Виноградівщина, яка до останнього відстоювала справу на збереження адміністративного центру в місті Виноградів. Президент України Володимир Зеленський запровадив нову практику для голів усіх державних адміністрацій – звітувати на початку кожного місяця за пророблену роботу за минулий. Аби розповісти, що зроблено у краї, голова Закарпатської ОДА запросив журналістів. Очільник області, його заступники та керівники департаментів озвучили різні напрямки стану і розвитку галузей краю, аби вже наступного місяця було з чим порівняти. Зокрема, говорили про ситуацію з коронавірусом, велике будівництво, дороги, освіту, медицину. Далі більше. Почали з наболілого ситуації з коронавірусом у Закарпатті, адже область досі не може перейти на третій рівень послаблення карантину завдяки росту показників захворюваності. Лікарні краю переповнені хворими на COVID-19. Частка важких хворих зростає, як і рівень смертності. Зайшли ми вже за 3 тисячі. Динаміка продовжує наростання. Дуже високий у нас коефіцієнт інцидентності, так званий. Ми в п'ятірці лідерів так і залишаємось, і по динаміці, і по кількості. Спалахи фіксуються саме в районах. Не працюють у нас дитячі садочки, не працюють внутрішні приміщення закладів громадського харчування, не працюють спа-зони і басейни в курортно-туристичних розважальних туристичних закладах. Обмежили ми рух громадського транспорту на вихідні, поставили 2 блокпости на 2 перевалах при в'їзді в Закарпатську область. Наслідки негоди 23, 24 та 28 червня 2020 року – ще одне пріоритетне питання порядку денного. Попередня сума збитків визначена, проте може ще коригуватися.
підготовлені акти обстеження, дефектні акти, зроблені кошторисні розрахунки і вже направлені в Мінрегіон, Міністерство фінансів, Міністерство економіки на суму 179 мільйонів 872 тисяч. Тому ми теж очікуємо вже, що Кабінет міністрів, уряд врахує наші пропозиції і виділить нам ці кошти. Відзвітували і щодо освоєння державних коштів в Україні. За рахунок ДФРР в області фінансується 23 об'єкти, 12 з них у рамках проєкту «Велике будівництво». Понад 20% грошей вже освоїли. Це майже 68 мільйонів. З державного бюджету майже 13 – з місцевого. На сьогоднішній день вже профінансовано за рахунок коштів державного бюджету 39 мільйонів. Це 57,7% від передбачених асигнувань. З місцевих бюджетів 4,2 мільйона гривень. Освоєно за рахунок ДФРР вже 6,8 мільйонів і з місцевих бюджетів 4,2 мільйона. Тобто всі об'єкти, що стосуються шкіл і садочків, вони, крім одного садочка, вони очікують вже фінансуються і вже ведуться будівельні роботи. Ще один садочок буде будуватися за рахунок коштів субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій. Торкнулися й напрямку інвестиційної привабливості краю, зокрема у перспективі розвиток ринку та будівництва електрокарів. Наразі уряд розглядає два законопроекти народного депутата Роберта Горвата, що передбачають зменшення податкових і митних платежів за ввезення електрокарів та комплектуючих для їхніх двигунів. На базі потужностей Єврокару планують співробітництво з Volkswagen AG. Це дасть додаткові робочі місця краянам і надходження до бюджету. Верховна Рада затвердить пропозиції про надання преференцій і пільг для автовиробників, які займаються збором саме електромобілей, тому що сьогодні непропорційна система розмитнення або оподаткування виробників. І дай Бог, то ми зробимо на базі нашого закарпатського підприємства, зробимо такий центр автомобілебудування. Торкнулися інфраструктури краю, зокрема, ремонту та будівництва доріг та мостів. Нагадаємо, протяжність мережі автомобільних доріг загального користування області – 3351 кілометр, в тому числі у сфері управління служби автомобільних доріг у Закарпатській області державного значення – 926 кілометрів, в сфері управління – 72%. Від протяжності доріг загального користування місцевого значення районні та обласні – 2427 кілометрів, обласні – 55 доріг, 1008 кілометрів, районні – 295 доріг, 1416 кілометрів. З 39 об'єктів, з яких у нас на сьогоднішній день 28 об'єктів вже були опубліковані, по деяких вже укладені договори і розпочаті роботи. Також хочу відмітити, що в перший раз в цьому році передбачено фінансування на експлуатаційне утримання, тобто у нас є підписано 13 договорів на експлуатаційне утримання в кожному районі. За рахунок субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетам у сумі понад 406 тисяч гривень заплановано відремонтувати 164 кілометри автомобільних доріг місцевого значення. З них 300 мільйонів гривень передбачено на капітальний і середній поточний ремонти, а 100 мільйонів – на експлуатацію і зимове утримання автошляхів. На сьогоднішній день у нас в роботі знаходиться 11 проєктів, з яких 10 на експертизі, і буде опубліковано, і план робіт розпочнеться орієнтовно серпень місяць. Це по 11. По інших об'єктах, це 28, це вже в процесі, в роботі, деякі об'єкти вже виконуються на них роботи. Більше 2 мільярдів гривень піде на ремонт 162 кілометрів автомобільних доріг державного значення. На сьогодні службою автомобільних доріг у Закарпатті виконано робіт на суму понад мільярд гривень. Це автошляхи М-23 Берегово-Виноградів, Велика Копаня, М-24 Велика Добрунь-Мукачево-Берегова, контрольно-пропускний пункт Лужанка, М-25 КПП Соломоново-Велика Добрань-Яноші з під'їздом до контрольно-пропускного пункту Косини, Н-09 Мукачево-Рахів-Богородчани, Івано-Франківськ-Рогатин-Бібрка-Львів, Т-07-19 Іршава-Виноградів, Р-21 Долина-Хуст та Н-07-18 Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я. Майже половину коштів вже освоїли по дорогах державного значення. Виготовлений проєкт на ремонт відповідного об'єкту. Орієнтовною вартістю, яку передбачили з дорожнього фонду фінансування, це було до 15 мільйонів, але у зв'язку з тим, що виготовлений проєкт і проведена експертиза, вартість буде біля 8 мільйонів гривень. У Закарпатті обліковується понад 700 мостів на місцевих дорогах.
Тобто саме більша кількість мостів це в нас, тому що гірська місцевість і ці потічки і річки відповідно потребують якось з'єднуватися і цими конструкціями. Відповідно, по програмі поки що інформації щодо фінансування у нас немає. Тобто не ми дали пропозицію по 50 аварійних мостах. Підняли питання й долі міжнародного аеропорту Ужгород та його перспектив. Так, угода про використання повітряного простору Словаччини Україною вже підписана. Черга за країною-сусідкою. Проте нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що антимонопольний комітет заборонив Закарпатській обласній раді дотувати збиткові рейси Ужгород-Київ. Буде не на шкоду бюджету обласному, від якого ми всі разом залежимо. Питання щодо правової позиції або відношення до як вони називаються, користувачі, напевно, послуг по аеродрому компанії «Мотор Січ». Думаю, що неправильно. Треба було якийсь баланс інтересів витримувати. Це рішення, по суті, громади місцевої. Але чомусь антимонопольний комітет втручається в домовленості на рівні обласної громади і приватної організації і приймає рішення, що це незаконно. Ну, от з точки зору юриспруденції, як юрист, я скажу, що це за рамки моєго розуміння правового поля. На суму виділених коштів медичної субвенції майже 364 мільйони гривень заплановані такі заходи. Понад 225 мільйонів гривень піде на будівництво 37 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Майже 29 мільйонів на капремонт і реконструкцію в 15 амбулаторіях. Майже 90 мільйонів на закупівлю 179 автомобілів і 20 мільйонів гривень на придбання 236 комплектів обладнання для телемедичного консультування. 5 амбулаторій ми вже збудували і здали в експлуатацію. 10 на сьогоднішній день збудовані, відбувається благоустрій. І найближчий час вони по графіку будуть здані в експлуатацію, відкриті для наших медиків, для людей, які зможуть отримувати якісну медицину в сільських територіях. До кінця якого періоду? До цього року. Цього року, так. Да. 17 амбулаторій в процесі будівництва. У кожного є свій гран. Ну, хтось вікна ставить, хтось двері, хтось вже закінчує оздоблювання робот. І 5 залишилися, які зараз в процедурі тендерів. Станом на 1 червня 2020 року використано 52% або майже 190 мільйонів гривень субвенції. Після звіту Олексій Гетманенко оголосив, що йде з посади першого заступника голови ОДА і заява вже підписана. Нагадаємо, до цього з посади очільника Департаменту охорони здоров'я пішла Єлизавета Біров. Торкнулася і стану системи освіти у краї. Найбільш проблемне питання – облаштування внутрішніх биралень – обіцяли закрити цього року. Так, 102 шкільні туалети реконструюють за майже 27 мільйонів гривень. До 1 вересня цього року тривають заходи і буде створено 47 опорних шкіл на території Закарпатської області. Далі в активній фазі надання, процес надання фінансової автономії закладам середньої освіти. Процес триває. Зараз оголошено і відкрито тендер на закупівлю автобусів. Їх за червень додатково було закуплено за кошти освітньої субвенції 3, це Рахівський район, і плюс по результатам тендерних закупівель область отримає 16 шкільних автобусів. 134 школи краю до 1 вересня 2020 року отримають нове обладнання для харчоблоків за рахунок цільової державної субвенції в розмірі понад 47 мільйонів гривень. Ольга Травіна доповіла, що здача з НОУ краю йде нормальним ходом. Питання забезпечення автономії освітніх закладів та формування смарт-карти Закарпаття винесли на наступний звіт. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким посилюється покарання за водіння у нетверезому стані, але скасовується кримінальна відповідальність за аналогічний вчинок, яка мала набути чинності з 1 липня. Нагадаємо, 1 липня мав набути чинності закон, який запроваджував кримінальну відповідальність за кермування на підпитку. Закон передбачав покарання нетверезих водіїв не тільки штрафом 18 до 34 тисяч гривень, а ще й притягненням до кримінальної відповідальності та позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років. Якщо ж дії вчинені повторно, сума штрафу зростає до 51 тисячі гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 2 до 3 років.
А от наскільки безпечно їздити закарпатськими автошляхами, розповідали патрульні поліцейські в Ужгороді. Тож про підсумки місячника безпеки дорожнього руху дивіться у наступному матеріалі. В Ужгороді в управлінні патрульної поліції правоохоронці підбили підсумки своєї роботи за перше півріччя 2020 року. 636 ДТП – саме таку кількість зафіксували патрульні на території Закарпаття за цей час. Це на 13 більше у порівнянні з минулорічною статистикою. Автопригоди у першій половині 2020-го вже забрали життя 12 осіб, більше 100 – травмовані. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод є – це порушення правил маневрування. Таких трапилось у нас аж 41 дорожньо-транспортна пригода. На другому місці це перевищення безпечної швидкості руху 21. І наступне порушення правил проїзду перехрест 12. І керування у стані сп'яніння. Я думаю, всім це порушення відоме. Кожен день воно у нас на слуху, кожен день ми демонструємо, висвітлюємо матеріали і світлини з таких ситуацій на нашій офіційній сторінці. Таких дорожньо-транспортних пригод, на жаль, аж 14. Також начальник управління патрульної поліції в Закарпатській області озвучив найбільш аварійно небезпечні ділянки на закарпатських автошляхах. Їх є дві, і вони знаходяться на трасі Київ-Чоп. Це Абринський перевал та виїзд з міста Мукачева біля посту. Назвав Юрій Марцинишин найбільш проблемні ділянки Мукачева. Це вулиці Автомобілістів, Миру та Ужгородська, а також обласного центру, перехрестя вулиць Собранецька, Митна, Гагаріна, Верещагіна, Минайська, 8 березня. Наголосили патрульні на збільшенні кількості ДТП водіями у стані алкогольного сп'я. Ця кількість збільшила нас. За перші періоди 2020 року було виявлено 553 особи, які керують у нетверезому стані. Майже на сотню більше таких осіб, незважаючи на досить значні штрафні санкції. До речі, сьогодні президент Володимир Зеленський скасував кримінальну відповідальність за нетверезе водіння. Діяв закон аж два дні з 1 липня. З сьогоднішнього дня опубліковані вже зміни. Знову ми повернулися до звичайного оформлення, мається на увазі, і керування на нетверезому стані. За це передбачено адміністративну відповідальність згідно статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто в оформленні даного правопорушення. Розповіли на зустрічі про проведені просвітницько-профілактичні заходи патрульної поліції, також підбили підсумки місячника безпеки, який тривав з 1 до 30 червня. Вели роз'яснювальні бесіди з громадянами у профілактичних цілях, а також роздавали інформаційні буклети. Протягом вказаного періоду місячника безпеки дорожнього руху інспектори винесли 180 постанов саме на пішоходів, які порушували правила, а також на велосипедистів, які порушували правила дорожнього руху. Тому що не завжди водій винен у дорожньо-транспортній пригоді. Закінчилася зустріч спільним зверненням агітацією патрульних та представників мас-медіа до всіх учасників руху. Ми за безпеку дорожнього руху! Транскордонні проекти Закарпаття цього тижня обговорили в Ужгороді представники організацій, установ та влади краю, причетні до їх реалізації. Це переважно міжнародні угоди у рамках програм транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна» та «Угорщина, Словаччина, Румунія». Зосередилися на обміні досвідом, труднощах, особливостях реалізації та умов децентралізаційної реформи. Визначили роль держави та органів місцевого самоврядування. Долучатися до залучення коштів і залучення міжнародних інвестицій у наше в розвиток нашої інфраструктури. Закарпаття є єдина у Україні область, яка має європейське територіальне об'єднання, яке передбачено статутом Європейського Союзу і яке зареєстровано за межами території України, і членом європейського територіального об'єднання є не член Європейського Союзу, а Закарпатська обласна рада. Це дає можливість реалізувати за європейські кошти програми на Солотвицькому солоруднику та залучити гроші на другу чергу сміттєпереробного заводу в селі Януші на Бергівщині, а також сприяє розробці стратегії розвитку транскордонної співпраці у рамках залучення міжнародної технічної допомоги, а це залучення інвестицій у Закарпаття. Наразі в нас в області реалізується 70 проєктів європейського інструменту сусідства в рамках програм «Угорщина, Словаччина, Україна, Румунія» і «Польща, Білорусь, Україна» 2014-2020. Протитуберкульозна програма
надзвичайно велика і надзвичайно важлива для нашої області. Ми будемо зараз обумовлювати ці питання, яка є проблематика, тому що це хороша практика. На сьогоднішній день у нас реалізовується 7 грантових проєктів, і я вважаю, що Ужгород є цим центром, а Ужгородський національний університет є локомотивом реалізації цих проєктів. І вони вже зараз знаходяться у стадії реалізації. Це в галузі медицини, в галузі освіти, в галузі культури і в галузі екології. Також і в галузі охорони навколишнього середовища і на галузі безпеки, це, зокрема, камери спостереження в нашому місті. 300 угод, 74 проєкти реалізовуються наразі на Закарпатті за європейські кошти. За круглим столом представники грантових проєктів та влади обговорили проблемні питання, подальшу співпрацю у контексті реформування та ролі держави у цій системі координат. Що ми стоїмо на етапі закінчення реформи децентралізації, скажімо так, що місцеві громади будуть мати автономний бюджет, держава все менше буде впливати на формування бюджетів і на розподіл, але це призведе і до того, що менше буде охоплення своєю увагою і можливістю фінансово тих тонких соціальних питань, пов'язаних із дорожньою інфраструктурою, із розбудовою туристичного потенціалу і так далі з позиції держави. Наразі в уряді розглядається можливість створення державного фонду транскордонного співробітництва, в який закладено співфінансування проєктів для розвитку регіонів та держави. Тому обговорені на круглому столі проблеми і питання сприятимуть активізації залученню інвестицій. В Україні розглядають можливість створення туристичних регіональних фондів, до яких спрямовуватиметься туристичний збір. Про це повідомила голова Державного агентства розвитку туризму України Мар'яна Олеськів, повідомляє прес-служба відомства. Створення таких фондів та цільове спрямування туристичного збору дасть змогу ефективно його використовувати разом зі змінами до закону про туризм. Це сприятиме вибудовуванню ефективної системи управління туристичною галуззю, зазначила Олеськів. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Також створять цільові туристичні регіональні фонди, до яких будуть спрямовувати туристичний збір, цільові внески підприємств та громадян на реалізацію стратегії розвитку туризму, кошти місцевого та державного бюджетів, кошти грантів та міжнародної допомоги. Історії замкової церкви та дослідженню артефактів, знайдених на розкопках в Ужгородському замку, присвятили екскурсію за участі владики та представників Мукачівської греко-католицької єпархії. Також учасникам заходу показали експозиції знахідок, відкриті у травні 2020 року. Чули історичні факти та припущення щодо зведення храму і мої колеги. Ось це все, що залишилося від церкви на території Ужгородського замку. Досі питання щодо часу зведення храму залишається відкритим. Найчастіше згадки про його спорудження зустрічаються у 13 столітті. Чимало істориків-краєзнавців зазначають, що тут у 1248 році почалося будівництво кам'яного замку і церкви при ньому. У населеному пункті Ужгород 1284 рік – це перша згадка про те, що є священник. Парафіальний, да? От. Але не факт, що це було на цьому місці. Тому що населений пункт Ужгород знаходився нижче, під замковою горою. А що це є за церква? Це ще є під питання. Є ще одна версія, що це є мури паулінів, монастирів паулінів. Вони реально могли тут побудуватися тільки з 1418 року, тому що тут знаходилася церква місцевих, ну як ми умовно так в кавичках будемо називати русинська церква, яка їх просто сюди не впускала. Про історію замкового храму, її розбудову, особливості функціонування храму розповів учасникам екскурсії археолог Володимир Мойжес. Зупинився окремо на розкопках та дослідженні артефактів, які мають історичне значення. Тут ми знайшли 7 крипт. Тільки одне поховання збереглося в крипті. І це було знайдено в минулому році, це в центральному нефі крипти Немеша. Мужчини 25-30 років. Всі інші поховання були зруйновані. Чому? Тому що там пишеться навіть у письмових джерелах, що коли тут були австрійські казарми, то австрійські вояки грабували ці крипти. Ми навіть на дні крипт знаходили цілі посудини. Ну, ми як жартуємо, що вони пили якісь певні спиртні напої під час цього грабунку і так далі. Є бокова крипта, але це всім відомо, що це є осипальниця Другетів. Ми поки що до неї не дійшли. Приділили увагу під час екскурсії також цікавим історичним фактам.
Особливий акцент був на тому, що в квітні 1646 року тут була прийнята унія, і територія, скажімо так, Закарпаття, в тому числі, увійшла до цієї унії. Ну, тут Ужгородську унію. А чи церква сама належала, це під питанням, тому що в археологічному плані це відслідкувати неможливо. От те, що вона була римо-католицька, деякий час є протестантська, але те, що тут відбувалася така події, як прийняття цієї унії, це уже від недавнього часу є фактом. 24 квітня 2021 року відзначатимуть 375 років від підписання Ужгородської унії. Під документом свій підпис поставили 83 священники. Цей документ, властиво для нас, є відновленням єдності нашої єпархії з Вселенською церквою. Та єдності, яка була до розколу, до половини 11 століття, а можемо казати, що довше, тому що розкол на початках доторкнувся тільки Константинополя, а Київська Рус була об'єднана. І християні, які жили в цій території, продовжували своє життя так, як воно було і до того часу в єдності з Вселенською церквою і з єпіскопом Риму. Артефакти середньовічної церкви Ужгородського замку. Нова експозиція представлена відвідувачам у травні 2020 року. Тут понад 1000 унікальних раритетів – шаблі, прикраси, посуд, монети тощо. Всі ці є речі оригінальні, вони не муляжні і вони були знайдені в похованнях. Вам за поховання вже багато розказували. Ну, бачите, є така фотографія, яка нам це показує. Подивіться, скільки тут є оцих скелетів, скільки було поховань. Ну, а це ви бачите, такі цікаві декоровані заклепки для трун. Вони використовувались в похованнях. Було знайдено також багато кераміки. От є вітрина з керамікою представлена. Провелась реставрація. Ініціювали екскурсію представники Мукачівської греко-католицької єпархії, аби культурно та духовно збагатитися і використати час карантину з користю та з перших вуст почути про розкопки старовинного храму. З збереженням всіх вимог карантину я вдячний, що ми могли тут бути. Дякую пану Володимиру Мойжесу за його супровід. Дякую пані, яка нам уможливила, щоб подивилися ми на ці знахідки, скажімо, і радію, що Ужгородський музей тут в замку збагачений. Владика Мілан порадив закарпатцям та гостям міста після карантину обов'язково відвідати з екскурсією Ужгородський замок, познайомитися з новою експозицією та долучитися до історії краю. Невдовзі у Новицькому замку на Ужгородщині мають початися реставраційні роботи, розмови про які ведуться останні кілька років. За цей час родзинка Закарпаття внаслідок негоди втратила дах центральної вежі та наразі вже створили дорожню карту реалізації цього проекту. Що планують зробити та коли вдасться відновити одну з туристичних родзинок краю, дивіться у сюжеті моїх колег. Реставрації Невицького замку бути. Нещодавно замовники та підрядники робіт організували зустріч з виїздом на руїни фортеці, аби побачити її стан наразі, які роботи вже проведені, визначити, з чого розпочнуть цей етап, а також в який період об'єкт буде зданий в експлуатацію. Це реставрація та відновлення дерев'яних конструкцій покрівлі вежі донжон, реставрація та відтворення дерев'яних конструкцій покрівлі малої південної вежі оборонного муру, реставрація та відновлення інтер'єру вежі донжон, реставрація та відтворення фасаду вежі донжон, реставрація та відтворення кам'яних конструкцій центрального ядра замку і близькозахист. Це те, що буде робити будівельна компанія. Детальніше про заплановані роботи стосовно вежі донжону спілкуємося з директором будівельної компанії, яка виступає підрядною організацією на об'єкті. Першим завданням стоїть відновлення саме мурів. Мури будуть відновлюватися по максимуму з матеріалу, тобто бут кам'яний, який тут на місці знаходиться. От, другим етапом буде встановлення даху на вежі. Також передбачено відновлення перекриття, відновлення сходів внутрішніх, відновлення зовнішніх балконів. Зверху буде велика оглядова площадка, з якої буде видно
Як можна було почути, камінь для реконструкції застосовуватимуть той, що вже є на території. Якщо не вистачить, братимуть з місцевих водойм. Максимально ідентичною планують зробити і покрівлю. Покрівля буде з гонту дерев'яного. Це матеріал ручної роботи, тобто це не механізованим, а ручним способом виготовляється. От, воно досить тривалий процес, ну, але будемо надіятися, що вкладемося в сроки. Безпосередньо на будівельні роботи спрямують 9 мільйонів 250 тисяч гривень. Зі слів Андрія Давидова, кошти мають надійти не наприкінці року, як це бувало зазвичай, а вже цими днями. Цей об'єкт довготривалий. І в минулих періодах вже виділялися кошти за рахунок бюджетної секторальної підтримки ЄС. Але виділялися в кінці року, кошти не були освоєні і переходили знову ж таки до бюджету. В цьому році завдяки сприянню, в тому числі і народним депутатам України, дякуючи їм, вони безпосередньо ходили в Міністерство регіонального розвитку, звертали на це увагу. І в цьому році нам трошки раніше планують надати кошти. За інформацією, на 16 липня вже кошти поступлять до бюджету Закарпатської області. Додамо, що авторами проєкту реконструкції Новицького замку є Ужгородське районне агентство розвитку. У їхні обов'язки увійшла реалізація так званої м'якої частини проєкту. М'яка частина мається на увазі це роботи, які не передбачають будівельних інфраструктурних робіт. На даний момент ви бачите, що на території замку наявна невелика інфраструктура у вигляді велопарковок, лавиць, смітників, стіни підсвічено, наявна система відеонагляду. На основі проведених археологічних та інших досліджень було видано монографію про історію Невицького замку. Було розроблено веб-сайт Невицького замку з наявним аудіогідом. Тепер в агенції очікують на надходження коштів другого етапу. За них також заплановано реалізацію ряду проєктів. Ми будемо проводити водопостачання та водовідведення до модульного офісу та санітарного блоку, який знаходиться на підступах до замку. Якщо кошти надійдуть заплановані терміни, тобто всередині липня, підрядник обіцяв виконати всі роботи до кінця 2020 року. Нагадаємо, востаннє реставраційні роботи в Невицькому замку проводили у 60-70-х роках 20-го століття. Звання почесного громадянина міста Виноградів посмертно присвоїли Етелі Чуприк. 2 липня на позачерговій сесії Виноградівської міської ради депутати присвоїли звання почесний громадянин міста Виноградів відомій піаністці, віртуозу, уродженці Винограду Етелі Чуприк. Цим самим депутати підтримали ініціативу громадськості, окремих міських депутатів та звернення народного депутата України Владислава Поляка. Водночас наприкінці червня міськвиконком надав рішення встановити меморіальну дошку на фасаді будинку по вулиці Миру 10 у місті Виноградів, де народилася Етеля Чуприк з відповідним написом. На Закарпатті з кожним роком здобуває дедалі більшої популярності квітковий туризм. Шафрани, сакури, маки, рододендрони, едельвейси, а тепер ще й лаванди. Більше про ці чудові рослини та де їх шукати, розкаже Яна Шершун. Думаєте, це Прованс чи Шампанія? От і ні. Лавандові поля вже є й на Закарпатті. 8 гектарів фіолетового золота можна знайти у Перечині. Донедавна, якщо в Україні говорили про лаванду, то з цими рослинами асоціювався Крим, але аж ніяк не Закарпаття. Проте часи змінюються, і тепер 8 гектарів фіолетового квіту вкривають поля в Перечині. А все почалося з подорожей, кажуть власники фермерського господарства. Якщо чесно, це ідея жінки, вона придумала. Я допоміг втілити це в життя. Ну, ідея – запах, який запам'ятався надовго і в'ївся в пам'ять. Ми були в Італії, подорожували по Венеції, і у них там є магазинчики з лавандою. Зайшли в цей магазинчик, чоловік придбав мені парфуми, і запах запам'ятався надовго. І в голову от прийшла така ідея, що чому б в нас не посадити лаванду. Більше року тривав збір інформації про рослину та її види, яких нараховується більше 20. Для більшості сортів наш клімат неприйнятний. Окрім того, треба було дізнатися, як вона цвіте, як за нею доглядати та в яких цілях далі використовувати. Росте в нас лаванда, сорт, вид називається лавандула ангустіфолія. У нас її називають лікарська, вузьколиста і так далі. Посадили 2 гектари в минулому році, потихеньку розширяємося. Власники фермерського господарства кажуть, що доглядати за ними не складно. Найголовніше – вчасно впоратися з бур'янами. Щодо хімічної обробки від шкідників, її не проводять, адже з лаванди виготовляють косметичну продукцію, крім того, широко використовують у кулінарії.
кулінарії використовують приправу лавандову. Вона дуже добре себе зарекомендувала в десертах, в випічці, в пряниках дуже добре. Вона придає такий присмак, який запам'ятається надовго і ні з чим його не зрівняєш. В наш бограч, свіжа лаванда – це взагалі такий смак, що його не можна ні з чим зрівняти. В косметології це тоніки, це ефірна олія. Ефірна олія, вона також дуже добра не лише в косметології, а взагалі для всього організму. Про корисні властивості лаванди можна довго розказувати, це, напевно, і години, і двох мало. Починаючи від нігтів на ногах, закінчуючи волоссям на голові, вона для всього, для шкіри, для волосся, для тиску, для серця вона навіть, як заспокійливо, дуже добра. Наразі лавандові поля окуповують любителі фото. Судячи з кількості відвідувачів, саме цього регіону не вистачало. Про це говорять і туризмознавці. Президент Закарпатської туристичної організації Федір Шандор переконаний, що Перечинщина швидкими темпами здобуває собі звання туристичного району. Це не просто лавандова гора, а це і плантація фацелії, плантація м'яти, плантація дамаської троянди, і, звичайно, пік всього – це тримісячне цвітіння лаванди. На сьогоднішній день це найбільша плантація на території України по своїй величині, можливо, ще з часу зміниться, але це не просто атракція туристична, це і для весільних фотозон. Там є магазин крафтової продукції, яка робиться в Закарпатті з лаванди. Це лавандове мило, лавандова олія, міцелярна вода, лавандова, лавандові саше, да, і різноманітні моменти, які пов'язані з лавандою. Від лавандового леквера до лавандового сиропа із лавандовим просеко і так далі. Тобто це готова дегустація, готова презентація весільного туризму, і квітковий туризм в Закарпатті, а також чудовий туристичний якір для Перечина. Хочеться відзначити, що Закарпаття поступово захоплює Україну не лише сакурами, магноліями, рододендронами та едельвейсами, а й цими дивовижними рослинами. Додамо, що пік цвітіння лаванди обіцяють за тиждень, тож можливість насолодитися фіолетовим квітом ще є. Таким був цей тиждень очима наших журналістів. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Читайте нас на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе. На все добре.